взагалі не сподівалися, настільки впевнена, що нам нічого не загрожує. Хоча багато хто людей казали, вам не погрожували. Нам не погрожували. Але от реально, якби мене чоловік не зустрічав з роботи, мабуть, мене б вбили. Вони були вдягнуті, як зазвичай, в темному, з капюшонами, обличчя прикриті були. Тих пощад. За тими пощами. Це ми вже сюди просто перейшли до людей. Просто спілкуватись, щоб люди, які бачили всю цю подію. Коли ці хлопці зрозуміли, що вони не впораються з нами, вони намагалися втікати, причому в різних напрямках. Один сюди, інший по центральній алеї. Ми побігли за цим, а потім другий з якогось дива вирішив теж їхати в цьому напрямку. І завдяки цьому мені вдалося завалити його велосипед. В результаті наша здобич. От два велосипеда, і там, коли ми билися, одна шапочка впала. Там черепно-мозгова травма, ушиблена рана в височній області зліва. Что я могу сказать? Больше ничего. Сотрясение головного мозга. Да. Была побита вот неизвестными молодчиками. Там резиновой палкой сказала по голове и другим частям тела. Какие швы можно будет накладывать? Швы обязательно будут накладывать в течение получаса.